Тролейбус номер 2 під'їжджає до зупинки транспорту Нікопольське шосе. Тут до нього заходить запоріжанка Ірина Холодна. Жінка каже, звідси часто їздить до своїх родичів на вулицю Гудименка. Тому відкриттю нового маршруту радіє. Цим маршрутом користуюся часто. З Нікопольського повороту до Гудименка їжджу часто. Там у мене живуть родичі і донька. Таким транспортом користуюся вперше. А у 49-й практично завжди стоячі місця. Вона дуже маленька. 49-ї вся бабурка звідси їде. Наприклад, до поліклініки, на базари. Іти пішки, як на мене, важко не лише пенсіонерам, а й іншим жителям також. Їду в воєнкомат. Їду до військкомату, викликали мене. Це на Меблевому. 4-5 зупинок, кілометрів 5, якщо пішки. Я працюю з ремонту побутової техніки, дуже часто їжджу. Я на 39-му їздив по 5 гривень, а зараз 4 взяли. Взагалі гарно, зручно. Великий транспорт завжди добре. Зайшов на Хортицькому шосе, їду на універсам. На цьому маршруті сьогодні вперше. Для того, аби з'єднати Бородинський мікрорайон та Хортицький район, представники комунального підприємства «Запоріжжелектротранс» змонтували близько 4 кілометрів контактної мережі вартістю близько 2 мільйонів гривень. Цілами інженерів і лічним. Силами інженерів і особистим складом підприємства був розроблений проект. Опори приведені до ладу, відіграні торги. Все відповідно до законодавства. І за тиждень ми змонтували 4 кілометри контактної мережі. Щоб запустити цей маршрут, потрібна була підстанція. Її вартість – 35 мільйонів, щоб вона могла з'єднати і дати струм на ці проводи. Але враховуючи те, що ми отримали тролейбуси з автономним ходом, меру міста було запропоновано використати ці тролейбуси задля економії. Ми за місяць, я вважаю, це дуже короткий терміни, зробили проєкт і змонтували контактну мережу. Це мідний провід МФ-85. Повністю вся нова контактна мережа, підвіси, полігон, ви бачите, ми розтягнули всі тросові натяжки. Цілодобово працювало 8 контактних машин. Загалом на цьому маршруті нині курсує 3 автономні тролейбуси. На деяких ділянках вони можуть рухатися без під'єднання до електромережі. Буде з'єднувати Бородинський через Бородинське кільце, через вулицю Щасливу, сюди Верхня Хортиця і по Хортицькому мікрорайону до зупинки меблів через Істоміна, відповідно, і через проспект Юбілей, і в зворотному напрямку. Повна загрузка – 108 людей, сидячих місць – 34. Відповідно, да, в умовах карантину, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів, це у нас кількість для сидіння тільки використовується наразі. З Бородинського ми відправляємося. Там, де в нас закінчиться лінія, ми знімаємо це на Запорожкабелі, на зупинці ми знімаємо штанги. В такому ж напрямку ми доїжджаємо до Мебельного і звідти на автономному ході їдемо теж до зупинки, де вже в нас є провід, де ми можемо ставити штани, щоб підзаряджалася машина. Як для водія, є більше, лучше условій, ніж в тих старих. Сидіння водія регулюється, кондиціонер, ну, набагато зручніше. М'якше руль дуже набагато краще, ніж старих. Загалом поїздка усім маршрутом триває близько години. Анастасія Шевченко, Вадим Коцило. Новини на Суспільному. Запоріжжя.